сьогодні. Тобі не треба було нас обманювати. Я законна дружина Дениса. Твоїх грошей немає. До біса вас всіх! Я просто не знаю, що з усім цим робити. Моя сестра зайняла моє місце. Все, в мене нічого немає. Обручка з рубіну. Поїхала звідси. З цієї країни. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі «Україна».